Отож, ми продовжуємо програму «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії політолог-міжнародник Антон Кучухідзе та політехнолог Катерина Одарченко. Добрий вечір. Вітаю вас і найближчим часом говоримо про таке. Пункти пропуску на Донбасі переходять на зимовий режим роботи. Українці за переговори Зеленського з Путіним. В Україні розпочалася реєстрація кандидатів на місцеві вибори в ОТГ. Пункти пропуску на Донбасі переводять на зимовий графік роботи з 1 грудня. Контрольно-перевірочні заходи і пропуск громадян через лінію розмежування здійснюватимуться щодня з 8 ранку до 17.00. Такий графік поширюється на усі КПВВ в районі проведення операції об'єднаних сил. Лінії розмежування на Донбасі восени перетнули понад 3 мільйони осіб. Більшість українців хочуть переговорів Зеленського з Путіним. Згідно з опитуванням, проведеним Фондом демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва, спільно з Київським міжнародним інститутом соціології, увага, 75% громадян за перемовини глав держав України та Росії. І тільки 15% проти. Рішення щодо відведення військ від лінії розмежування позитивно оцінили 59%, негативно 26%. Опитування проводили цього місяця в 110 населених пунктах усіх областей України, крім тимчасово окупованої території. Зібрано понад 2000 анкет, похибка не перевищує 2,3%. Нашим глядачам, я нагадую, ви можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отже, пані Катерино, почнемо з вас. Ваша точка зору стосовно цього, що зараз на КПВВ люди ходять. І от ми дивимося, я минулий тиждень мав сюжет про ремонт, запуск моста в Станиці Луганській. І я звернув увагу, що це не міст. А це просто вузенький прохід. Фактично, це була показуха. Нас, журналістів, вели в оману, бо показали тільки розширення там, де має щось від... А реально це вузенька смужка. Тобто повноцінний міст не запрацював. Ну, дивіться, це ж питання комплексне. Хто буде платити в цілому за відновлення інфраструктури Донбасу? Тому що, якщо Донбас – Україна? Ну, безумовно. Але того об'єму коштів, який потрібен для відновлення інфраструктури транспортної на Донбасі, скільки потрібно коштів для відновлення, в тому числі, обігу товарів, тому що там є великі підприємства. І ми знаємо, що зараз ці підприємства працюють, на жаль, на сірій стороні. І виробництво ліків, і виробництво вугілля. Сигарет? Тобто, сигарет, абсолютно. Тобто, там є абсолютно потужні, ну, досить модернізовані підприємства, які, ну, от кажуть, вони будуть, знову ж таки, сплачувати податки в Україну, з цих податків буде відновлюватися інфраструктура. Цього мало. Завжди є певні міжнародні кошти, які виділяються, наприклад, на розмінування, і ми маємо боротися уже зараз за ці кошти. Тобто, якщо, ну, президент запевняє, скажімо так, що ми завершимо мінський алгоритм, да, тобто мінські документи, і, відповідно, в нормандському форматі будемо поступово рухатися до миру, то він має нам... Тобто нормандський формат, хіба він не повинен просто юридично закріпити мінський? Він має так, ну, але у нас же частина суспільства каже, що ми можемо відійти від мінських домовленостей і перейти до чогось іншого. От мені не зрозуміло, чого іншого, тому що є мінський формат, є там, ну, в теорії будапештський формат, який, ну, на інших зобов'язаннях, да, базується. Але в цілому зараз, ну, мирний процес іде в рамках, ну, тих пунктів, які записані в других мінських домовленостях, хоча цей документ не є зовсім там юридично, да, ну, скажімо так, дієвим. Ну, поки що, навіть Штайнмайєр не спростував свою формулу. Ну, дивіться, просто мінський формат 2, мінські домовленості, вони діяли протягом там 15 днів. Потім залишився алгоритм, але сам документ, він є, ну, не досить легітимним, да, скажімо так. Як, там підпис є, Порошенка. Підпис є, але там написано, що виконання цих домовленостей буде протягом 15 днів з моменту там 0-0 наступного дня. Тому, якщо говорити про легітимність документу, то тут можна про це говорити, але ніхто нічого іншого не б запропонував. Тож, хотілося б зараз чути від комітету, який розробляє або продовження закону про особливість місцевого самоврядування, а також від відповідно міністерств, які працюють з цим питанням, таких питань. Фінансування, розмінування – це дуже важливе питання. У всіх країнах це були міжнародні кошти. Ну, хто дасть нам ці кошти? Наприклад, Югославія підтверджує, да, так. Друге питання – це питання відновлення інфраструктури, як транспортної, так і інфраструктури, ну, скажімо так, бізнесової. І третє питання – це гуманітарне питання, безумовно.
ну, тому що люди, які жили під обстрілами, вони в тому числі втратили і роботу, і втратили можливості для збуту продукції, хто займався підприємництвом. І третє, часто вони втратили навіть юридичні права на, ну, на своє майно, яке там, по суті, перепродавалося бойовиками. Тому от всі ці моменти, а що далі? Після цих перемовин, і в чому буде суть перемовин, припустимо, якщо з Росії знімають санкції, то на яких умовах Донбас повертається до України, це завжди формулюється і Пристайком, іншими представниками як профільного міністерства, так і адміністрації президента, досить абстрактно. От ми зараз, зараз повернемося знову, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Слухаємо вас. Добрий вечір. Так, будь ласка, ваше запитання. Звідки ви? Рабільська, Луганська область. Ну, зараз я чую такі новини, що супутникове телебачення у нас буде платити за гроші. Так от, як жити жителям непідконтрольних територій в рублях вам оплачувати цим українську мову на цьому телебаченні? Зрозуміло. Пане Антоне, ну, звісно, що ви зараз будете говорити і про знущання над українським громадянином на КПВВ, це 3 мільйони щороку про. Але от що ви можете заперечити чи підтвердити, можливо, побоювання глядача, що ідея, можливо, буде на рівні інформаційної блокади, хоча б тим, що зроблять супутникове платне? Я думаю, що будь-яка нормальна влада не повинна блокувати територію, навіть яка є тимчасово не окупованою, тому що тимчасово окупованою, вірніше. Тому що взаємодія на рівні економіки, інформаційної взаємодії, це завжди допомагає людям не втрачати один одного, не налаштовувати один проти одного і при бажанні бути в курсі там багатьох речей, які відбуваються як по одну, так і по іншу сторону. Тому блокувати, я думаю, абсолютно не потрібно. Чим більше буде свободи направлено туди, чим більше буде позиціонування, що це Україна і так далі, тим менше буде конфліктність на побутовому рівні. Тобто люди не можуть впливати зараз на фактичних управлінців непідконтрольної території, і відповідно громадяни, які проголосували за нинішню владу, мало чим можуть впливати на рішення, які приймаються. Одна логіка міжнародних конфліктів свідчить, що коли є комунікація, то це завжди сприяє, аніж заперечує. Ви ж чули дані Центру Розумкова, імені Ілька Кучерєва. 75% за перемовини між українським президентом і російським. Тобто, ви думаєте, що цифра на Донбасі інша? Саме на непідконтрольній українській владі території? Ні. Я думаю, що ця цифра є тенденційною. В якому сенсі? Та люди хочуть миру. Це зрозуміло. Я просто що маю на увазі? Будь-яка соціологія, її треба розглядатись якраз таки в тенденції. Прямі перемовини і в цілому перемовини, завжди більшість населення виступала за перемовини. Тобто я не пам'ятаю, щоб хоча б одна з соціологічних служб за останні 5 років показала, що... Я би не сказав, я позаминулого тижня був у Львові на одному великому ток-шоу, там, здається, найбільше на Західній Україні, і там, до речі, колишній голова обласної ради, здається, Тернопільської, Олексій Кайда, каже, а я не хочу миру, я хочу перемоги. Це при тому всьому, що це говориться за 1000 кілометрів від лінії розмежування. Це його особиста позиція. Люди, які кажуть, що вони хочуть війни, вони мають не зі студії це говорити, а стояти на лінії розмежування або бути вже в Кремлі. Ну, тому це перекручування. Це гра на свій електорат, але, я ж кажу, всі солідні соціологічні дослідження, міжнародні, національні, показували, що більшість населення навіть у важкі фази збройного протистояння були за мирні перемовини. І потім йшла деталізація або Російська Федерація, або непідконтрольні території. Справа в тому, що ви розумієте, коли держава вимагає національного єднання, наші політики в угоду своїм електоральним настроям, вони розколювали цю тематику. Тому ми маємо таку ситуацію. Однак, якщо казати фахово, всі були за перемовини. Тобто всі розуміли, що лише мирним шляхом Донбас можна повернути. Тим паче, що останнім часом, там, при всі маніпуляції щодо мінських домовленостей, вже населення стало, ну, їм стало більш зрозумілим, що мінські домовленості, з одного боку, це шлях
мирний шлях для досягнення територіальної цілісності, відновлення суверенітету, а з іншого боку, це санкції проти Російської Федерації. Тобто вони вже чітко розуміють, що політики... Ну і пані Катерина каже, що частина населення, вони вважають, що це був тимчасовий документ, який діяв 15 днів. Ну, якщо... Ні, ну не вважають, там так написано. Якщо ми говоримо про юридичну природу мінських домовленостей, то це юридично обов'язковий документ, тому що це резолюція Ради безпеки ООН. Так само... Якщо не було іншого, значить керуємося цим. Так, я зрозумів. Так, тому що в статті в Конституції України є норма, яка закріплює примат міжнародного права над національним правом. Тобто ті міжнародні зобов'язання, які ми приймаємо, ми повинні виконувати. Дякую, продовжимо, але в нас є телефонний дзвіночок. Слухаю вас, доброго вечора. Добрий вечір, студія, добрий вечір, гость. Я дзвоню з Краснодона Луганської області, пенсіонер. Вот почему мы все время Минске подписывались, Украина и ЛНР, ДНР? А почему все надо обязательно с Путиным? Путин тем более говорил, что надо с нас разговаривать. Почему вы так упорно настаиваете на это? Ведь Россия это не участник конфликта, а гарант, как и Франция, и Германия. Дякую. Ну, знаєте, з Краснодону, дякую, що дозвонились до нас. Я взагалі в ідеалі, зважаючи на те, що український президент і загалом як українська влада має серйозні проблеми з суб'єктністю, ідеальний варіант – це коли Трамп, Меркель, Макрон і хто там ще, і Путін зустрінуться і скажуть, що треба робити пасічнику, там, хто там ще… Ну, Зеленському, але так, але ваша точка зору, як ви могли відповісти, де більше глядач з Краснодону? Ну, дивіться, я не є прихильником ідеї, що там є певні повстанці. Російська Федерація абсолютно послідовно вела агресію в Молдові, в Грузії, в Україні. Це один той самий сценарій, тобто говорити про те, що в нас є громадянський конфлікт в Україні. Ви сумніваєтеся, що більшість... Я сумніваюся в тому... У військових підрозділах місцевих людей? Ну, дивіться, це фінансує Російська Федерація, а не місцеві люди. Є, чи працюють там місцеві і російські найманці, і ті працюють. Так, є. Але, ну, наскільки без Путіна... Наскільки без Путіна вони... Ну, це питання до амністії. Це питання до умов амністії. Тому що є умови амністії, що злочини, ну, які військові, вони будуть покарані. Злочини, припустимо, що людині довелося працювати в райадміністрації цих псевдореспублік, не будуть покарані. Це ж умови амністії, які обговорюються. Ну, напевно, помога амністії і ті люди, які навіть служили у Збройних сил України, чи у Нацгвардії, чи у Добробатах, якщо вони скоювали злочини проти мирного населення, теж би мали бути покарані? Ну, то це ж теж умови амністії, якраз, які, ну, не зовсім... Має амністія бути двостороння цього разу, а не таке, що тут ви лицарі герої. Герої Майдану, а інші терористи. Ну, дивіться, воно так і має бути. Воно ж так, ну, за умовами амністії. Ну, тоді ж ви розумієте, що спровокували конфлікт? Коли, скажімо, я родом з Івано-Франківська, коли в мене в рідному місті спалили СБУ, забрали арсенали зброї, то це лицарі герої Революції Гідності. Коли те саме, калькуючи, зробили в тому самому Краснодоні, в Донецьку, Луганську, без жодної санкції суду, терористи, зрадники, найманці. Ну, дивіться, давайте будемо, все ж таки, ми не можемо говорити про процеси, які відбуваються на Донбасі, як незалежні процеси, які можна, ну, тобто, дивіться, люди, які несправедливо чинять політичний тиск в Україні, ну, до них потрібно розбиратися, в тому числі до податовців, за політичний тиск. Путіна треба, в обхід Зеленського, Путін має говорити з Трампом. Ну, дивіться, Путін говорить з Трампом, але там немає України, тому що там є інтереси Путіна і Трампа. Нам потрібно вже давно переходити до позиції, коли є інтереси України. Всім зрозуміло, що Путін хоче зняти санкції і мати вплив в Україні. Так само, як мати вплив політичний в Грузії, так само, як мати вплив політичний в Молдові. Закономірно, особливо зважаючи, що Україна не самостійний гравець в геополітичному сенсі. Ну, дивіться, ми не самостійний гравець через нашу некомпетентність. Ну, давайте будемо відвертими. Чи представив президент або там минулий президент комплексний план з деталями повернення Донбасу. І деталі мінського процесу, і процесу реінтеграції. Про це поговоримо пізніше, в нас є телефонний дзвіночок. Будь ласка, доброго вечора. Ну, що вам сказати? Звідки ви зателефонуєте? Чи не з Одеси я була? Бачите, я прочитав усі біблії, які вписані. І по всіх бібліях, і коли виводили з цього, так говорилося, що... Будь ласка, ваше запитання. Виганяйте Берегенов і кладіться сини Мочеєві. От вони виганяють
І плодимося. Дякую, зрозуміло, дуже оптимістичне напутствіє. Нам дорогу, тобто виганяти і плодитися. Ну, ідеальний варіант, звісно, він, я не вірю, що він же можливий, але це таким чином трансформовано бажання людей повернутися до миру. Пане Антоне, хіба ні? Ну, щодо попереднього питання про присутність Російської Федерації, так, є дані як української влади, міжнародних організацій, і давайте будемо відверто казати, є визнання президентом Російської Федерації, що там є люди, які виконують військові завдання 100%. З боку Російської Федерації, і є заяви неоднократні пана Лаврова, міністра закордонних справ, який каже, що у нас є, у Москви є вплив на представників непідконтрольних територій. Тобто всі факти, починаючи від військової присутності, від передачі озброєнь, від інструктажу, від політичного... А українська влада йде ще далі. Вона говорить, все, що не гаразди в нашій економіці, теж Путін винен виявляється. Ну, війна забрала 20% промисловості. Тобто, війна має наслідки. В цьому я погоджуюсь, але я не погоджуюсь в іншому. Якщо ми б втратили 20% промисловості і певну частину території, що заважало робити реформи і боротись з корупцією там в Одесі, в Києві, у Львові, в інших містах, або там по іншу сторону кордону, де у нас на митниці процвітає контрабанда. Починаючи від цигарок, сьогодні там нарешті щось спіймали у Чернівцях, певну партію сигарет. Не поділилися. Я не знаю. Однак, тим не менш, контрабанда йде, більше 90 мільярдів з митниці не виконано план щодо надходження коштів до бюджету. Тобто ж, тут Путін вже не заважав. Ви, ну, попри всі мої критиці там російської агресії, однак є складові, де чисто представники попередньої влади, і сьогодні нова влада не є активною в цих питаннях. Гаразд, знімлять Нефьодова, скажуть, не наповнений бюджет, гаразд, фіскальна служба ГВК. Так він же ж працював. Всі бачили, як він працював. Тобто контрабанда залишалась, там тіньова економіка залишалась. На що його було перепризначати? Ну, а Зеленський в прямому ефірі знімав керівників митниць, тільки щоб буцімто тут у нього телефон. Ну, це ж теж показуха була, це ж піар був. Це шоу. 95-й квартал в реалі. Якщо казати відверто, знову ж таки, якщо ми говоримо там про піар-технології, будь ласка, політики мають на це право. Однак проблема полягає в тому, що від цього піару залишається лише піар. Якби він з піаром їх зняв би і показав би результат, це інша справа. Ніхто би не згадав би, правильно? Так, назвався грибом Алісі. Так, а так, коли ми пам'ятаємо картинку, і це, до речі, емоційно заходить, а потім ми себе питаємо, а що, де? Де ці всі великі обіцянки, де? Дякую. А ми йдемо далі. Чи відбудеться двостороння зустріч Володимира Путіна з українським колегою Володимиром Зеленським, на сьогодні невідомо. Про це розповів прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков. За його словами, програма участі президента Росії Володимира Путіна в саміті в нормандському форматі поки що перебуває на стадії опрацювання. До нормандського формату з врегулювання ситуації на Донбасі входить Україна, Німеччина, Франція та Росія. Лідери країн нормандської четвірки, як очікується, зустрінуться в Парижі 9 грудня. От-от, 9 грудня, нарешті вже є дата, навіть опозиція, ну ніби як, скажімо так, ті, які б хотіли реваншу, теж готуються щось там в центрі Києва робити, можливо, в інших містах. Ваша точка зору, чи буде закріплено в нормандському форматі обов'язковість виконання мінських домовленостей? Ну, безумовно, іншого ж сценарію немає. До речі, і Зеленський каже у всіх публічних виступах про мінський алгоритм, да, мінський процес. Путін у всіх своїх виступах каже про мінський процес. Ну, проте, хороший цей процес для України чи не хороший, ну, потрібно було думати, коли ми це підписували, власне, до речі, Порошенко був вже ініціатором, що там не було, ми не знали про амністію, ми не знали про зміни до Конституції, ми не знали про вибори, знали про це. Ну, це неприємні контроверсійні питання, але в цілому вони були відомі з моменту, ну, власне, підписання цих домовленостей. Знаєте, тут ще що важливо, ну, обговорити до нормандської зустрічі, до, в тому числі, зустрічі, якщо ми з позиції сили зможемо вести діалог з Російською Федерацією, також і бізнес-умови. Тому що чим сильна Польща, припустимо? Дуда підписав договір з Америкою про постачання скрапленого газу. Вони встановили, в тому числі, потужні економічні зв'язки з Сполученими Штатами. У нас же виходить, що Зеленський налаштував і людей, які, ну, дивіться, є бізнеса, які постраждали від агресії
Російської Федерації. Ну, припустимо, постраждав транспорт однозначно, тому що як залізниця, так і авіація. В Грузії це вирішили, вони компенсували обльоти, залишили ну, зв'язок зі Сходом, там, з Китаєм і так далі, бо у нас нічого не компенсують авіакомпаніям, ні авіатопливо акциз не прибрали, ні компенсують обльоти, взагалі закрилося, ну, по суті, сполучення з Сходом. З Китаєм ми не влаштували певних відносин, тому що, знову ж таки, у нас є геополітична співпраця з Америкою, тому що хуковий шлях пішов не через Україну, а через Білорусь. Ну, пам'ятаєте, оцей от великий економічний новий шовковий шлях, який пішов не через Україну. З третього боку, оці міфи про інвестиції, які там от Нефьодов, Гончарук красиво розмовляє там на ефірах, але конкретно, якщо говорити конкретними цифрами, Україні для економічного зростання потрібно 12 мільярдів відповідно інвестицій. Проекти не були представлені, і найголовніше в цих інвестиціях має бути дипломатія. Тобто, якщо ми дозволяємо відкрити, припустимо, німцям тут певне виробництво, припустимо, виробництво ну, певне в деревообробці, да, не знаю, там ламінат вони будуть робити, німецькі компанії, то це теж буде політичне рішення, тому що дозволяючи їм працювати з нашою сировиною, з нашим деревом, да, дозволяючи їм наймати наших кваліфікованих людей і виробляти тут досить дешево продукцію недалеко від Європи, ми встановлюємо ці дипломатичні зв'язки. І нам, і оці от перемовини, вони не проводяться. Тому, якщо ви говорите про суб'єктність і про силу, да, і в тому числі про трубу, про збереження труби, про енергетичну незалежність, то ми маємо чітко розуміти, де ми дипломатію і цінності захисту наших громадян, захисту від російської агресії, підкріплюємо, як то кажуть, доларом. Оцього я не бачу, і це найголовніші умови. Як дякую. В нас телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Я дивлюся вашу передачу, і мене, чому Мінські домовленості, чому Бухарестські домовленості не беруться до уваги? Будапештські. Тільки Бухарестські, нас розоружили, про ненапад і все. Чому Росія на нас нападає? Вона ж була там, в Бухаресті. Я розумію, таке. Дякую, це я називаю це дзвінок вічаю, але вже нам приємна ваша турбота, що ви, на відміну від деяких наших високопосадовців, більше громадянської свідомості виказуєте тут в прямому ефірі, ніж, на жаль, ті, які наші податки, яких ми отримуємо. Будь ласка. Тут дві частини відповіді на це запитання. Перша частина полягає в тому, що Будапештський меморандум ніколи не був юридично зобов'язуючим документом. Це була декларація нашої держави, гарантів нашої безпеки, яка не мала жодної юридичної сили з точки зору міжнародного і національного права. Кравчук казав, що навіть якщо б не було підписаний відмова від ядерної зброї, то б не було держави України. Ну, він каже, він має рацію в якому сенсі. Я знаю достоменно від дипломатів, які працювали тоді, що як західні, так і східні партнери викручували руки якраз таки українській владі, промова Буша. Українській владі, щоб ми відмовились. Треба зрозуміти одну істину. Сильна Україна тоді і фактично сьогодні зі своїми сильними інтересами нікому не потрібна. Вона потрібна нам, громадянам України. І цю сильну Україну ми намагаємось збудувати. Друга причина, чому Будапештський меморандум не спрацював, це дуже просто. Як каже пан Трамп, за часів Обами ми втратили Крим. Тобто американська сторона не надала гідної підтримки, а саме це стосується демократів і президента Обами, щоб зреагувати. Тобто авіаносець з Турції, з Сполучених Штатів міг би в Чорному морі, міг би розрулити ситуацію на штуку? Ну, розумієте, коли американці планують на 30 років вперед зовнішню політику... А може не боялися початку Третьої світової війни? Ймовірно. Ні, не було початку Третьої світової війни. Давайте згадаємо, я просто до чого все веду. Угу. Коли ми сильні, ми самі можемо забезпечувати свою безпеку. 2003 рік, пан Кучма, реакція з косою Тузла, він дав наказ, якщо хтось але перейде... ядерну зброю ми не могли отримувати. Питання було якраз про ядерну зброю, чому відмовилися? Тому що нам викручували руки як американці, так і росіяни і погрожували санкціями.
Тобто ми були б ізольовані, як Іран, а нафти, стільки нафти, скільки у Ірану, у нас не було. Тобто ми не змогли б за нафтодолари скупити можновладців інших держав світу, або як Іран налагодив з банкірами Об'єднаних Арабських Еміратів всі свої міжнародні транзакції, у нас такого маневру не було. Тому ми відмовились. Тобто якби були санкції, то тут пан Кравчук абсолютно правий, це задавило б економіку України фактично під нуль, навіть ще нижче. Тобто, коли немає маневру, ти не можеш цим працювати. А якщо подивитись на Іран, так, скільки там санкцій вводять, а вони за рахунок Китаю виїжджають, за рахунок держав Близького Сходу, за рахунок Російської Федерації. А у нас зі всього складу акторів міжнародних відносин не знайшлось партнера, який хоча б якось підтримав нас. Взагалі важко згадати країну, з якою у нас буцімто ще збереглися приятельські такі добросусідські стосунки. Я думаю, що по периметру, навіть нещодавно навіть бачу, що Естонія, що будь-то країни Балтії нам вважалися як партнери, теж пересварилися. Пані Катерино, власне, до цієї теми і до дзвіночка, то, що нам дозвонювачка. Чому влада, знаючи, що, як то кажуть росіяни, плетью обуха не перешибеш, от послідовно себе заганяє сама оцю в безодню економічну таку? Дивіться, аби не заганяти себе безодню, треба мати певний план. Якби коли цього плану немає, то ми себе заганяємо в безодню. На порівнянні з, припустимо, Російською Федерацією, в неї є певний запас прочності, який в тому числі базується на ресурсах, тому що вони, хоч і теж не надто прогресивні в переробці, але в них є ресурси, які вони експортують. Друге, тому що, по суті, великий бізнес, який сконцентрований біля Путіна, хоч він не потерпає, припустимо, там Вексельберг заявив про втрати, вони з Дерипаскою експортують алюміній, заявили про втрати 3 мільярдів, якщо я не помиляюся, на одну людину, на один холдинг прямих збитків. В Україні, коли в нас немає певного чіткого економічного плану, ми, відповідно, тоді потерпаємо або залежні від зовнішніх гравців. І оксиморон української політики полягає в тому, що в нас немає жодного українського плану розвитку економіки. Ми зараз просто кажемо, ми лібертаріанці, Кабмін, да? Вони сказали, що вони десь між лібертаріанцями і соціалістами. Я просто нагадаю, що соціалісти кажуть, заплати 60% податків, а лібертаріанці не плати нічого, але тобі... Скоро станемо анархістами. Взагалі держав не треба. Тобто це взагалі просто сюр. Але в чому цей сюр завершається? В тому, що ми кажемо, відкриємо наші ринки для товарів з багатьох країн, що, відповідно, робить українського виробника не конкурентним. Друге, продамо українську землю. Антон абсолютно чітко пояснював, як Іран працював через Лондон, через партнерські країни. В обхід санкцій. Обходив санкції. Чи зможуть західні компанії в обхід українського законодавства купувати українську землю? Звісно, зможуть. Тобто це питання до юридичних механізмів. Тобто ми йдемо шляхом, ми заявляємо, що ми потужна держава, ми дійсно можемо бути потужною державою, бо ми маємо на те ресурси. І транзитний, як я згадала, потенціал, і ресурси, відповідно, самі по собі. Могти і бути це два. Але ми не маємо українського плану, тому що дуже легко слідувати плану, який написав тобі МВФ, чи написав тобі там зовнішній партнер. І дуже складно, і потребує великої компетенції, якої, як на мене, немає зараз в нинішніх представників Кабінету міністрів. Один там ФОПом володів, потім став міністром, інший був там радником, аналітиком на зарплаті, став міністром, а третій взагалі бізнес-коучем. Доробився до самоката, чоловік. Але це ж, дивіться, не може бізнес-коуч написати, він теоретик, його функція надихати. Але яке в нього почуття гумору? Пригадуєте, як Коломойський? Це ж дуже прагматична річ. Тобто, розумієте, від того, що іноземці будуть заробляти там на нашій землі, і там дуже дешево користуватися нашими ресурсами, простий громадянин то отримує дві перспективи. Або поїхати за кордон, або працювати тут на дуже низькооплачуваній праці. От чим український шлях відрізняється від того, який нав'язується будь-яким зовнішнім гравцем. І Росію погано, але і МВФ це теж погано. Дякуємо. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Слухаємо вас. Звиніть, я так участвую на вашій ефірі. Немножко про Крим. Почему не на каналах никогда не вспоминается причина ухода
Крым Россию, то есть 20 февраля, которая стоит на медали ухода, Корсунь-Шевченковская операция, когда расстреляли и сожгли 7 крымских антимайдановских автобусов. Везде молчок за эту операцию. Это были страшные кадры. Все видели, как, что было. Дякую вам за запитання. Ну, воно трошки не до теми розмови, але воно йде до того, що такі думки існують в народі, і при тому всьому 75% за перемовини між Путіним і Зеленським. Тому що ця лінія комунікації, вона показала свою ефективність. 2 роки не повертали полонених, обмін стався. Що стосується по Криму, навіть повернули захоплену техніку. В якому вигляді це інша історія? Тут питання, а що ви приймали тоді? Ну, ви ж бачили, у вас відповідні уповноважені особи вели перемовини, дивились, що як передається, а потім це стало новиною. Тобто тут маємо справу якраз таки з піар-технологіями. Що стосується, чому Крим захопили, тут 2 причини. Російська Федерація давно претендувала, і якщо буде відвертими, то не лише Російська Федерація претендувала на Кримський півострів. Однак сталося, як сталося, через незаконну анексію, через 2 причини. Перша – це внутрішньополітична нестабільність, яка була на той час, яка призвела до паралічу всіх державних інституцій, якою скористалась Російська Федерація. Тобто незаконна анексія Криму – це є наслідок того, про що я казав. Ми всередині, якщо слабкі, що хочуть, те й будуть робити великі держави. Тим більше зауважте, зараз Крим навіть не є предметом перемови. Ну, це давнішня позиція і проблема, тому що якщо прив'язувати Крим до Донбасу, то тоді Росія все блокує і діалогу навіть по Донбасу не буде. Тобто Крим, це питання заблоковано Російською Федерацією навіть на рівні політичних декларацій. Ну, вони так це бачать, тому ув'язувати Крим і Донбас в одну складову було неправильно. Однак є інша проблема. А де наш, як пані Катерина правильно каже, про економіку, наш план розвитку, а де український план по поверненню Криму? Ну, до сих пір. Скільки років пройшло? Де? Де та політика щодо кримсько-татарської мови в тому числі? Підтримка внутрішньопереміщених осіб, підтримка людей, наших українців, яких пресують там силові органи. Тобто це ж не просто сказати там повертайтесь. Тобто це певна дипломатична, юридична, в тому числі військова гра. Я не буду заперечувати ваші слова, але от я минулого тижня спілкувався, в мене там є хороша така знайома, і вона організовує конкурси «Місіс Всесвіту». Ну, вона представник по Севастополю і по Криму. І Ольга Половкова. Знаєте, вона мені сказала, що, виявляється, на відбірковому турі в Криму перемогла, ну, віце-місіс стала кримська татарочка. І, власне, це, я вважаю, позитивний меседж. Все ж таки, кримські татари, які там є в Криму, вони теж вже звикають до нових реалій, як би то не було, і хоч щось позитивне є з Криму, якщо воно то пішло. Бо тому, що ми звикли тільки якісь пропагандистські ці. Але ми зараз переходимо до наступної теми, і потім вона теж перегукується. Є дзвіночок, будь ласка, давайте. Доброго вечора, ми вас чуємо. Алло. Слухаємо вас. Ви мене слухаєте? Так, так, вас чуємо. Добре, що ви дочекалися нашого, що ви вас включили в ефір. Ви в ефірі прямому, говоріть. У мене невеличке питання. Коли вже вилізте з тими дільошками, з тими портфелів і того всього з Києва, коли ви дійдете до областей, до районів і до сіл, що тут робиться, тільки Бог знає на місцях. Це раз. Суть питання. І друге таке питання маленьке. Коли вже ті начальники наші, які президенти, прем'єри, міністри, як ви міняєтеся, а коли вони вже наїдять? Дякую. Ну, я це називаю дзвінок вічі, але я просто сам з Галичини відчуваю, що дозвонювач з Львівщини. Будь ласка, що могли би? Ну, дивіться, тут абсолютно чітко є відповідь. Коли
За громадян ніхто не відповідає, а коли немає системних політичних партій в цілому, ну, є просто бренд, тобто за цими партіями не стоять люди. Бо якщо, припустимо, більшість селян підтримало там партію А, як в Німеччині, там християн, демократів в Німеччині, то тоді люди більше боролися не за донора олігарха, а за людей, які стоять за ним. Ну, є баварський феномен. Ну, да, є феномен, але тим паче, ну, ці партії, християн-демократи, соціал-демократи Німеччини. 25 років в Баварії вони виграють, незалежно, які там скандали. І вони існують після військового часу, ну, тобто так. Вони мають певну електоральну історію. У нас несуть відповідальність політичні партії тільки перед донором, ну, тобто той, хто вкладає кошти. Відтоді, в контексті... Ну, чому політична відповідальність є? Ну, як, за партії війни, наприклад, за Народний фронт ніхто би не проголосував. Ну, дивіться, партія ПС, партія Європейської солідарності, де вона зараз? Ну, дивіться, якби була політична відповідальність, тоді б блок Петра Порошенка залишився як мінімум блоком Петра Порошенка, а не став Європейською солідарністю, а завтра він може стати якоюсь політична була. Партією, ну, це не хитрість, це створення нового бренду з новими людьми, без політичної відповідальності, конкретно БПП, от поніс політичну відповідальність. Вони мали рейтинг там президента теж більше 50%, в результаті який скотився там до трошки більше 10. Але я до чого? До того, що коли лобіюють інтереси виключно великих груп, або іноземців, або українських олігархів, питання села і питання селяна, це більше 7 мільйонів людей, нікого не турбує. Що ми маємо тут і відтоді, от знову ж таки, коли наїдяться? Ми маємо вимагати чітко з політичних сил плану розвитку села. Не діалогу продавати землю, не продавати, а конкретно людиноцентричного плану розвитку села. Відповідно, як ввести мале фермерське господарство, куди людині збувати свою продукцію, де людині в селі працювати, і, відповідно, хто буде платити за соціальне забезпечення, школу, фельдшерсько-акушерський пункт, районну лікарню, конкретно, і тоді, конкретно в селі. І, відповідно, тоді партії, представивши такі плани, досягши чи не досягши за 5 років ну, певного успіху, можуть отримати підтримку селян чи не отримати. Коли ми просто голосуємо за нові обличчя, як ну, певну надію на нову якість, хоча не зрозуміло, звідки, коли люди без досвіду ну, здійснюють такі серйозні зміни, да, ну, як земельна реформа, то звідки з'явиться ця політична відповідальність і звідки з'являться взагалі люди, які здатні це село підняти з колін. Дякую. Ну, ви говорите, власне, так грамотно, як фахівець, про плани. Наскільки я знаю, для Мілованова план – це той, що він курив в Америці, коли він там навчався. Оце для нього основний план. Букмекери приймають ставки на повернення Приватбанку бізнесмену Ігорю Коломойському, пропонують відповісти на питання, коли господарський суд Києва винесе вердикт у справі про повернення фінустанови його колишнім власникам. Найбільший коефіцієнт – після 1 січня 2020-го. Друге питання. Яким буде вердикт господарського суду Києва про повернення Приватбанку колишнім власникам? Найбільші ставки на повне повернення Привату Коломойському. Пане Антоне, звідкіля така зневіра букмекерів, ну і врешті-решт ті, які там роблять ставки, на фразу діючого президента, що Приват уже буде тільки державним? Ну, справа в тому, що у Ігоря Валерійовича дуже сильна медійна реакція. Тобто він, мабуть, що один з небагатьох, ну, скажімо так, спікерів в Україні, який не потребує там додатковому розгоні своїх меседжів. Тобто, коли він дає інтерв'ю, це просто всі національні СМІ підхоплюють і тиражують його вислови. І я думаю, що в цьому сенсі він є більш активним медійно. Ну, зрозуміло, що юридично він теж працює. Однак медійно він дуже надзвичайно активний. І ця його медійна активність, вона перебиває слова влади про те, що ніколи ми не будемо повертати Приватбанк. Чи зараз останній тиждень? Та ні, він постійно розганяє. Навіть там від того, що, ну, то, що повернути, навіть там зараз заява була, якщо я не помиляюсь, через 2 тижні, нібито йому повернуть Приватбанк. І на фоні його ціни... Ну не Приватбанк, а гроші, компенсації. Або гроші, або Приватбанк. Тобто ось цей медійний вплив його шалений, він гасить просто і прем'єра, і президента. Тому дякую. Пані Катерино, ну звідкіля такий оптимізм у Коломойського? Невже дійсно це та людина, яка стоїть за президентом Зеленським як тінь? Невже Зеленський не може самостійно приймати рішення? Ну, дивіться, в оточенні Зеленського є люди, на яких впливає Коломойський.
В фракції Зеленського є люди, на яких впливає Коломойський. Але цей вплив не є монопольним. З іншого боку, просто група Коломойського, група «Привата», вона є більш досвідченою, ну, знову ж таки, за своєю природою, аби переграти олігарха... За віком. Ну, аби переграти олігарха, треба бути, як мінімум, не на рівні ФОПа, ну, якби, а на рівні, ну, якогось такого самого системного мислення. Ну, я просто про... Ну, то, знаєте, в історії України постійно були олігархи, воювали з олігархами, а партії – це були їхні забаганки, витребеньки. Ну, воно і зараз так, на жаль, поки нормального партбудівництва немає. Відбувається. Але я думаю, що в нього є шанси довести цю справу до кінця взамін на деякі інші сфери впливу. Ну, тобто, якщо говорити те, що я бачу, принаймні, ну, я бачу деякі такі моменти, що Коломойський готовий відмовитися від частини своїх бізнесів. Ну, припустимо, наскільки я розумію, він готовий відмовитися від частини там авіабізнесу. Ну, десь так, тому що він не дуже багато уваги цього. Напевно, збиткової частини. Ну, мені здається, що він не багато уваги цим питанням виділяє. Мені здається, що він готовий відмовитися від впливу і боротьби з Ахметовим. Пам'ятаєте, він хотів знищити підприємство Ахметова по горнообагатительні комбінати. Да. Але мені здається, я приїхав з Франківська. І сьогодні зранку приїхав. І сьогодні, сьогоднішнього дня, Бурштинська ТЕС не працює. Власне, оце невеличка домовленість з Путіним. Проти Ахметова, то, що Коломойський, тільки буцімто для своїх гоків, вона обвалила всю енергетичну систему України. Так, тому що це був енергетичний трикутник. Бурштинська ТЕС була... Так, і те, що просто Коломойський робить заради своїх інтересів, ну, ви ж розумієте, що ну, ті самі ГОКи – це ну, там 50-60 тисяч людей, да? Авіація – це там, ну, 14 тисяч людей. Тобто, розумієте, я думаю, що просто приват, ну, там великі суми, і для нього зараз це пріоритет. А якби, ну, лобійський діалог кулуарний, він завжди ведеться довкола деяких компромісів, да? В тому числі політичних. Ну, ми ж розуміємо, що Зеленський втрачає підтримку. Йому потрібно буде йти на місцеві вибори. Місцеві вибори в найбільших містах – Одеса, Дніпро, Запоріжжя, Дніпродзержинськ, ну, Кам'янське зараз. Відповідно, це все Кривий Ріг, це все міста, які володіють величезними бюджетами. І давайте будемо відвертими, що Коломойський має архівплив в Дніпрі. І йому вирішувати, умовний слуга народу і вплив Зеленського буде в Дніпрі чи не буде. Так само, як і по інших містах, він має ну, там, певних партнерів, в нього ж насправді багато бізнесів. Тому це дуже така складна історія і міжнародна, тому що, знову ж таки, йому потрібно свої міжнародні активи повернути. І внутрішня, ну, дивлячись, з якими партнерами він хоче далі рухатися, а з якими ні. І от, власне, до міжнародної цієї активності пана Коломойського, хотів би, пане Антоне, задати вам питання. От ми всі знаємо, що за законом Ріко, фактично активи Коломойського його бізнес-партнера Боголюбова можуть бути арештовані в одну мить по всьому світу. Бо реально вони контролюють цю фінансову систему світу. Чомусь вони цього не роблять. І тут з'являється те, що ви якраз обмовилися, стаття в «Нью-Йорк Таймс», де Коломойський, колишній спонсор, який багато мільйонів доларів клав на створення, фінансування і озброєння навіть тих самих добробатів, і погодився на роль губернатора, ну, такими так, голови обласної адміністрації в Дніпрі. І тут він починає говорити про мир, дружбу з Путіним, домовляється з електроенергією. Це от поясніть глядачам нашим оці чудеса перебування в прижку, як це відбулося з Коломойським. Ну, я би не назвав це перебування, просто 14-й рік відрізняється від 19-го в якому сенсі? Тоді стояло питання виживання держави Україна. Він, як великий підприємець, який має тут активи, він зробив все, щоб відстояти цю державу. Однак він не міг подумати, що в нього заберуть його бізнес. Тобто, тоді ж Приватбанк в нього не забирали. А яке може бути відношення в олігарха чи не олігарха, коли МВФ забирає твій найбільший актив фінансовий, а по-друге, пише в прес-релізі напряму, що перешкодою для розвитку України є олігархи. Тобто, об'являє пряму війну олігархам. Ви знаєте, що роздутість Приватбанку, це ж реально створювало небезпеку для фінансових... Дивіться, я ж не є захисником пана Коломойського і не є економістом там Приватбанка. Я кажу про
політичні інтереси, чому ця людина сьогодні робить такі заяви. Після того, як МВФ, Західний світ, забирає в тебе найбільший актив, ти будеш цьому протидіяти. Це абсолютно логічно з тих подій, які ми маємо. Тому ніякого перебування нема. Просто тоді його інтереси ніхто не чіпав, крім Російської Федерації, він виступив проти Росії. Сьогодні зачепив МВФ. Тобто це все, що буцімто за Україну, оці всі надписи, футболки, жидобандерівець. Це що, все було просто бажання зберегти бізнес і нічого більше? Це мало на меті єднання людей, я ж сказав, щоб була загроза виживання України в державі, в якій в нього був бізнес. Тобто він, вирішивши питання збереження України і Дніпропетровської області в рамках України, він зберіг цю державу, зберіг свій бізнес. А західні партнери в нього забрали бізнес. Тоді претендував на його бізнес Путін, сьогодні на його бізнес претендує МВФ. Все дуже логічно. Я зараз до цієї теми повернуся, бо вона, мені здається, дуже хвилює глядачів, тим більше в нас дуже багато дозвончів є саме з Дніпра і з тих там місцевостей, де Коломойський, власне, має оцей гірничо-збагачувальний. О, до речі, якраз у нас є дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Так. Зірвався дзвіночок. Пані Катерино, до цієї теми, до його медійної активності, Ігоря Валерійовича, і от ви буцімто заперечили, так, не напряму, що він може бути основний, скажімо так, не тільки фінансовий донор виборчої кампанії Зеленського, але основний, хто вкладає вуха за те, що в нього найбільший досвід є, Зеленському, що він мав би робити? Ну, дивіться, вкладає вуха, це ж не значить, що вони п'ють каву, і він там йому каже, що робити. Я особисто бачив фотографію селфі Коломойського, типу, ми на роботі, в кабінеті в Зеленського. Я бачу це. Він зустрічався із Пінчуком, якщо я не помиляюся. Тут справедливості. Я не є прихильником взагалі Зеленського, але справедливості заради тут... Це зазвичай відбувається через, припустимо, працює комітет, да? Прийшли люди на комітет, кажуть, окей, ми будемо розглядати певні законопроекти. А в комітеті, перегляньте склад кожного комітету. Особливо там промислової політики, транспортний, енергетичний. Там по три людини, які хоч приблизно розуміють, про що йде мова в цій галузі. Почитайте їх біографії реально. Як називає фракція біороботів? Вони тільки так знаєте, тюнк, руки піднімали, є зелений значок у них, щоб знали, кого кольору кнопочку нажимати і все. Це сумно, тому що на комітет приходить тоді людина від, Центру енергетичних стратегій якоїсь і каже, дивіться, в нас є план, що... Пані Катерина, ми ж розуміємо, що там є кілька груп впливу в самій навіть фракції «Слуга народу». Але тоді цей план сприймається як основа, тобто він просто написаний не в Раді, він написаний в офісі «Привату», припустимо, і цей план приймається за основу. Це просто про механіку, як, припустимо, там будь-який олігарх впливає на політику. Це не значить, що просто там записуй, а це значить, що вони просто роблять більш якісні документи, які приймають. До того ж, Богдан дуже довгий час працював з групою «Приват». Це його основні клієнти. Він це, до речі, не приховує в цілому в своїй біографії. І тому, безумовно, його вплив в адміністрації президента є в тому числі таким одним з впливів Коломойського. Але, припустимо, інша сторона – пан Єрмак. Він не є з групою Коломойського, тобто він як і зовнішньою політикою, якою займається, і так далі. Статус Єрмака, не такий статус Богдана. Але з точки зору впливу на президента, Єрмак має не менший вплив, ніж Богдан у внутрішньому, скажімо так, розмові. І Шефір, і Єрмак, і Богдан, вони мають плюс-мінус однаковий вплив на президента. Розумієте, в чому справа? Коли президент рівня канцлера Меркель, їй складно щось сказати, що оцей варіант найкращий. Тому що вона має досвід, вона має знання, вона має досвід спілкування з різноманітними групами, в тому числі, припустимо, підприємців, профсоюзів, різними групами абсолютно впливів, які мають бути в законодавчому процесі. Їй не можна просто так сказати, що давайте, може, закриємо ГОКи там, да, в цілому по країні. Вона, перш за все, прораховує. Про компетенцію ще розмова. А людина, яка недосвідчена, в залежності від того, як подати цю історію, може погодитися на певний план чи не погодитися. В цьому є ризик в цілому впливу Коломойського. І, по-третє, подивіться на політику 1+1. 1+1 раніше однозначно хвалила фракцію. Зараз є досить критичні сюжети на плюсах в праймі, які критичні.
теоретично, ну, відповідно, показують роботи фракції. Ну, не проти групи Коломойського і її, скажімо, активістів там, але Дубінського. Але це проти Зеленського. Але це в цілому проти «Слуги народу», тому що «Слуга народу» ніколи б не потрапила в парламент, якби не було ототожнення з Зеленським. Тобто, по суті, всіх депутатів обирали як представників Зеленського у Раді і як інструмент оцих магічних трансформацій. Я підписаний на блогера Дубінського, він каже, що він би і так переміг. Навіть без бренду «Слуги народу». Хоч ми з вами прекрасно розуміємо, як, як люди орієнтуються в політтехнології, фактично «Слуга народу» фільм – це був політична технологія. Да, і первинно Зеленського якраз хотіли підтримувати на противагу Вакарчуку. Ну, тобто це дійсно кулуарно, так? І дякую. Пане Антоне, от знову таки ми повертаємося до перших джерел і то, що найбільше хвилює людей. Фактично йдеться про буцімто одіозність Богдана, якого вважають, що він буцімто, що Зеленський працює президентом в його офісі. І знову ж таки, ні, ну ви знаєте, скажімо, той самий Шефір, який представляє, скажімо так, його колег з 95-го кварталу, які, до речі, йому найменше поки що зраджують, хоч теж стали основою деяких його конфліктів медійних, так? Медійного там той самий Юзик і тому подібне, то, що там вони не знають, що, що говорять, або знають, але думають, що їх ніхто не слухає. От про цю одіозність. Бо я, наприклад, Шефір, це такий, знаєте, він такий добрий, як ведмедик. Він там реально говорить хороші речі стосовно примирення, про те, що Україна має бути єдина, що краще поганий мир, як добра війна. Чому зараз підняли знов так ставки Богдана? Напротивало, до речі, тому ж Єрмаку. Хоч я розумію, за Єрмаком йде зовнішньополітичний вектор. Ну, він один з ключових, скажімо, консультантів президента. Я все ж таки іншої думки притримуюсь, що все ж таки Богдан працює в офісі Зеленського, а не навпаки. Чому настільки піднімаються ставки? Зрозуміло, що у пана Богдана є певне позиціонування, яке не подобається іншим представникам великого бізнесу, і йде боротьба за те, щоб побільше своїх завести, щоб мати доступ до тіла президента, щоб вкладати щось в ухо. Насправді ситуація яка зараз? Зараз більш-менш, весь великий бізнес є рівно віддалений від президента, тому що президент зайнятий питанням миру. Він не повернувся в національний порядок денний, в нього мир – це пункт номер один. Так, бо 75% українців підтримують. Це червона кнопка, це його особисте розуміння, і він іде, він суто реально… Ви знаєте, тут не втратить, він в іміджовому плані. Не втратить, повноцінно займається питанням миру, і треба віддати йому належне, він багато для цього зробив. Ось коли президент... Він казав, що він не лох оцьому атошнику, він казав. Коли він повернеться повноцінно у національний порядок денний, то я думаю, що конфігурація, можливо, буде дещо іншою. Когось апетити зменшиться, в когось збільшиться. Однак зараз тут є така певний вакуум впливу президента на національний порядок денний. І я думаю, що зміни все ж таки відбудуться. Ну і плюс, давайте пригадаємо ще один дуже важливий момент, чому ставки ростуть навколо пана Богдана. А кому належать ЗМІ? Ну, в принципі, фракція «Слуга народу» не є власником великих медіа ані сайтів, ані... Ну як, Бородянський, колишній гендиректор СТБ, Ткаченко, генпродюсер. Це не є пропагандистські телеканали або ну, як, сайти, які як рупор працюють, що ось президент прекрасний, там Богдан прекрасний. Ні, ну це більш розважальні, жовті. Ну не жовті, просто вони мають іншу аудиторію і інше в них позиціонування. А якраз такі політичні канали, політичні сайти належать представникам опозиції. Тому вони гасять своїх опонентів, як вміють. Дивіться, ми тут дійсно критично обговорили, і, власне, ми обговорили переглядачами, я думаю, що ми були щирі, і ви теж були щирі, компетентні, про те, що які є міжнародні ризики, залежні, плюс внутрішня залежність, вирішує, як залежність Зеленського від, скажімо, чинників тих самих олігархів, так, які його, грубо кажучи, допомагали йому стати до влади. І в нас є по півтора хвилини на завершення, щоб, як то кажуть, промінчик позитиву і добра. Ну, крім критики, треба, можливо, ваші пропозиції, або, можливо, як би ви поступили, будучи його місці. Ну, дивіться, будучи на місці відповідального політика, потрібно не просто казати, а, ну, може, буду завтра
прем'єром, а потрібно мати відповідну команду і компетенцію, і розуміти, що якщо ти будеш прем'єром чи президентом, в тебе є прописані дорожні карти і зрозумілі люди з зрозумілим рівнем компетенції, які це будуть виконувати. Я переконана, що тут буде ще наступний сценарій. Дійсно, питання миру – це те, на чому Зеленський може хоч якось зберегти свій рейтинг. Це, насправді, єдине питання, на якому він може зберегти свій рейтинг. І я просто думаю, що, по-перше, з тренду «Слуги народу» може народитися нові позитивні політичні сили, які будуть реальними політичними силами. Це все процес, і він розпочатий, і це позитивно. А по-друге, з приводу зміни Кабміну, я думаю, що теж нас очікує весною зміна Кабінету міністрів, тому що всі неуспіхи по тарифам і так далі, скоріш за все, технологічно повісять на цей склад Кабінету міністрів. Дякую. Ваших півтори хвилини. В мене порада до наших шановних телеглядачів. Все ж таки дивитись, за кого вони голосують, тому що за тими соціологічними даними, про які ви говорили, лише 29% знають свого мажоритарника. Тобто будьте більш уважними, дивіться на бекграунд, дивіться на професіоналізм цих людей, це є у відкритому доступі, будьте більш критичними, тому що місцеві вибори скоро. Це перше побажання. І друге побажання – давайте не будемо думати більше про західних партнерів або про східних, а думати про себе, ставати сильнішими всередині, і тоді ми зможемо протидіяти їм усім. І ще на завершення, це вже дійсно завершення, по 15 секунд, 9 числа, 9 грудня, якраз в день засідання Нормандської четвірки, планується велике збурення, і так звана партія війни хоче взяти реванш, показавши, що Зеленський не контролює владу навіть тут, на Печерських пагорбах в Києві. 15 секунд. Ваш прогноз? Люди мають право на мирний протест. Останнім разом це був абсолютно мирний мітинг. Це відбувається, тому що людям не зрозумілі деталі того самого мінського процесу. Поясніть деталі, і, відповідно, можливо, цих протестів стане менше. А так, люди мають право на будь-який протест, нам це подобається чи ні, але мирний, без порушення українського законодавства, без мов. Я думаю, що про деталі ми не дізнаємось, однак буде картинка для ЗМІ, що пан президент про все домовився і мир скоро буде. Дякую. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог міжнародний Антон Кучухідзе та політтехнолог Катерина Одарченко. Дякую вам за змістовну розмову. А з нашими глядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.